Унікальний туристичний об'єкт «Карпатська школа бджільництва» функціонує на Закарпатті. Тут місцевих школярів навчають основам роботи пасічника, а туристів частують медом і не тільки. Знаходимося на атракційній пасіці одного із навчальних закладів Колочави. Ідея пасіки нашої – вести якусь просвітницьку роботу між молоддю, а також гостями нашого села, туристами. Люди мають змогу ознайомитися із життям пчіл, з їхньою біологією, з їхнім значенням, мають змогу скуштувати різні сорта медів, різну продукцію бджільництва. Нагадаємо про атракційну пасіку у Колочаві. Проєкт, що реалізується в межах програми транскордонного співробітництва, ми вже розповідали раніше. Тут, у Карпатській школі бджільництва, розташований розумний вулик, який пов'язаний з мобільним додатком і дозволяє дистанційно стежити за тим, що відбувається з бджолами. Кілька домівок для трудівниць у вигляді пам'яток архітектури даної місцевості та традиційні вулики, лежак і дуплянка. Та це ще не все. Проєкт передбачає втілення в життя ще кількох заходів. По умовах даного проєкту ми повинні втілити в життя відповідно пасіку атракційну, потім зробити фестиваль меду. Наукова експедиція, яка вже провелася в серпні місяці цього року, було оглянуто науковцями з Інституту бджільництва Прокоповича, імені Прокоповича була експедиція, і нами було фактично спільно із працівниками наукового відділу НПП «Синевир» проведена експедиція, в якій ми визначили чистопородність місцевих пчіл. Окрім цього, розповідає пан Василь, в подальшому і Карпатську школу бджільництва планують розширити, збагатити історичним куточком. Маючи багато знайомих посічників, які хотіли би долучитися до даної ідеї, то різний інвентар, різні старі вулики, різні моделі вуликів, нуклеусів. Люди охоче мають бажання якби подарувати на цю пасіку, і у нас є план зробити невеличкий куточок, де фактично всі ці весь цей інвентар і різні такі старі речі ми будемо колекціонувати. Повертаючись до вуликів, наразі бджоленими сім'ями заселені тільки два. Також варто додати, що в цю пору трудівниці готуються до важкого і довготривалого стану в їх житті – зимового сну. Ну, на даному етапі пчолині сім'ї, які знаходяться на даній пасіці, вони вже підготовлені і заходять, як сі каже, в процес зимівлі. Вони вже є в такому напівсонному стані. Відповідно, вони вже загодовані, оброблені від різних хвороб і готуються до важкого періоду їхнього життя. Переносити довготривалий час зимівлі характерно для карпатської породи бджіл. В умовах нашого клімату в зимовому спокої ці комахи проводять близько 6-7 місяців. В процесі зимівлі вони якби скупчуються і утворюють такий певний шарик, так, зимовий клуб, де вони мусять якби досить довгий час до весни знаходитися в цій сферичній формі і підтримувати певну температуру гнізда і переносити всі сурові складні умови зимівлі. А поки трудівниці відпочивають на атракційній пасіці, ми додамо. Карпатська школа бджільництва – справжня гордість Закарпаття. За попередніми даними, локація внесена в гастрономічну карту України, а тому продукція з цієї місцини трактується як ексклюзивна та унікальна.